Ефір першого Придністровського продовжує українська редакція з інформаційним випуском «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. 250 тисяч доларів з коштів російської гуманітарної допомоги направили на ремонт двох дитячих садків Дубосарського району. Подвійні дипломи, захист дисертації, підготовка науковців. Сьогодні в режимі реального часу про це говорили ректори Тираспольського та Воронезького вузів. За тиждень глави сільських адміністрацій Слободзейського району мають уточнити списки виборців. У квітні минулого року ректор Придністровського держуніверситету уклав угоду про стратегічне партнерство з ректором Воронезького державного університету. За пропозицією Дмитра Рогозіна, заступника голови уряду Російської Федерації і спеціального представника президента Росії у Придністрові, саме цьому вишу, за словами Степана Беріла, відведена головна роль в російському освітньому просторі. Для Придністров'я цей виш сьогодні є можливістю найширшого співробітництва за всіма спектрами науки і освіти. Потенційні перспективи взаємодії керівники обох вузів обговорили сьогодні у режимі інтернет-конференції. У режимі реального часу ректори двох вузів розглянули відразу декілька варіантів співпраці. Перш за все, у сфері підготовки наукових кадрів. Так історично складалося, що Воронезький університет є регіональним. Історично склалося, що Воронезький держуніверситет являвся регіональним науково-освітнім центром, і ми готові підтримати наукову кооперацію, обмін у всіх практично наукових напрямках. У нас формувалися провідні наукові школи і за природничо науковими напрямками і гуманітарними. Зараз ми активно займаємося технічними дисциплінами. Таку можливість керівництво Придністровського вузу цінує вище за все. Без розвитку науки, на думку ректора Придністровського держуніверситету, неможливий розвиток вищої школи. Тим часом чинник невизнаності держави фактично унеможливлює підготовку наукових кадрів власними силами. Більше 200 кандидатів докторів наук ми за це время Більше 200 кандидатів і докторів наук ми за цей час підготували, причому це в провідних наукових центрах Росії. Тому, звичайно, якщо будуть спільні дисертації ради на майданчику Воронезького держуніверситету, то будуть функціонувати частково вони і в Придністровському держуніверситеті. З використанням інтернет-технологій можна буде захищати дисертації в нашому виші і подолати одну з найскладніших проблем – це темпи підготовки науково-педагогічних кадрів. В інтерактивному режимі розглядалася також можливість спільної підготовки фахівців за технологією подвійних дипломів. Це спільні освітні програми, в рамках яких кращі студенти денного відділення Придністровського держуніверситету можуть стати також студентами Воронезького держуніверситету. Стають студентами по лінії заочного навчання в Воронезькому держуніверситеті. Також навчаюся там на бюджетній основі, тобто Міністерство освіти Російської Федерації виділяє відповідні вакантні бюджетні місця, квоти нашим студентам, але за тими спеціальностями, за якими ми не готуємо, через відсутність відповідних умов і педагогів. Говорили на інтернет-конференції про можливості розвитку спільними силами молдавської мови та літератури. Для Придністров'я важливо зберегти молдавську мову на кириличній графіці. А взаємодія з сусідньою Молдовою в цьому напрямку сьогодні неможлива, оскільки там взяли вектор прорумунського розвитку. Воронезький державний університет запропонував Придністровському вузу допомогу свого германо-романського факультету у підготовці науково-педагогічних кадрів. На думку ректора, для нас це унікальний шанс стимулювати розвиток молдавської мови в Придністрові. Глава Слободзейської держадміністрації Віталій Телевка сьогодні провів нараду з очільниками адміністрації сіл та селища району. Одне з основних питань – робота реорганізованого житлово-комунального господарства. Докладніше – Оксана Крук. Робота комунального господарства Слободзей на нараді більше всього хвилювала глав адміністрації сіл. Питань, які накопичилися з моменту реорганізації управління, було достатньо. Минулого року 8 установ з усього району об'єднали в одне, яке діє сьогодні. На ньому в'язано дуже багато. В цьому управлінні зосереджено дуже багато техніки, яку було зібрано з усього Слободзейського району. Зараз іде її перерозподіл, і техніки, звичайно, не вистачає. Саме це є основним гострим моментом, так як кожен з глав адміністрації намагається відстояти свій населений пункт. Керівнику комунального господарства доручено найближчим часом відпрацювати план раціонального розподілу техніки за всіма селами і узгодити його з главами адміністрації. Ще одна з тем сьогоднішньої наради. У Придністров'ї планують відкрити пункти штучного осіменіння великої рогатої худоби при ветлікарнях. Як зазначила представник Міністерства сільського господарства, в республіці зараз йде інтенсивне зниження великого рогатого поголів'я. Тільки в приватній власності налічується близько 9 тисяч голів, а в державній того менше. Як змінити положення?
Як змінити ситуацію? Слободзея була свого часу лідером Молдови в цьому напрямку. І ви знаєте, яка тут була продуктивність. Зараз немає ні молока, ні поголів'я. Забезпеченість молоком в республіці складає лише близько 20%. Решту ми все закуповуємо в ближньому зарубіжжі. Відкриття таких пунктів дозволить розвинути галузь тваринництва в Придністров'ї, зазначили на нараді, а населення забезпечити якісною молочною та м'ясною продукцією. Представник Міністерства сільського господарства сьогодні підкреслила, для здійснення цієї ідеї в першу чергу потрібні кадри. Це є основна проблема, зокрема Слободзейського району. Потрібні фахівці і не тільки у ветеринарії. Найближчим часом ми постараємося надати всю цю інформацію, скільки людей у нас готові брати участь у даному процесі. Ще одне питання – списки виборців Слободзейського району. Дані, які надають глави адміністрації сіл та Міністерства внутрішніх справ, різняться в 15%. Очільникам адміністрації дано завдання за тиждень перевірити та узгодити виборчі реєстри. В кінці січня Державна комісія з розподілу російської гуманітарної допомоги затвердила список об'єктів, на ремонт яких буде виділено гроші. У цьому переліку два дитячих садки Дубасарського району – в селах Красний Виноградар і Гармацьке. На їх відновлення передбачено 250 тисяч доларів. Дитячий садок «Колобок» в селі Красний Виноградар сьогодні відвідують діти 9 селищ. В 4 різновікових групах виховуються 74 дошкільники. Ще 128 малюків стоять в черзі на отримання місць у дитячому садку. Однак охопити всіх російсько-молдавський дошкільний заклад сьогодні не в змозі. Виникла необхідність відремонтувати стару будівлю колишнього дитячого садка, яка була побудована на початку 60-х років. Там можна було б відкрити ще 3 додаткові групи. Тоді ми змогли б охопити всіх дітей. Можливість відновити стару будівлю колишнього дитячого садка з'явилась в цьому році завдяки гуманітарній фінансовій допомозі Російської Федерації. Кошти підуть на газифікацію закладу, заміну систем опалення і проведення каналізації. За словами глави Держадміністрації села Красний Виноградар, така значима підтримка дозволить довести приміщення до ладу. Решту робіт селяни беруть на себе. Ми виконуємо всі інші будівельні роботи своїми силами, які необхідно зробити в цій будівлі, щоб здешевити кошторис. Кошти необхідно буде тільки для закупівлі будівельних матеріалів і пального. Запросимо козаків, батьків дітей, які стоять в черзі. Такий досвід у нас вже є. У такий спосіб реконструюватиметься і другий дитячий садок у селищі Гармацьке. Метод народного будівництва чи господарський спосіб в Дубасарському районі стає популярним. Саме так місцеві органи влади планують добудувати житловий багатоквартирний будинок для молодих фахівців. Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук для програми «Вчасно». Міністр закордонних справ України Леонід Кожара заявляє про певні зрушення на шляху оформлення співпраці з Митним Союзом у форматі 3+1. Зокрема, з Євразійською економічною комісією були прийняті документи щодо торгового співробітництва. Загалом Україна зацікавлена у співробітництві з Митним Союзом у багатьох секторальних питаннях. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Президент України Віктор Янукович звільнив голів Подільської, Святошинської та Голосіївської районної державної адміністрації в місті Києві. Їх робота визнана незадовільною в частині прибирання території від снігу та льоду. Україна й далі наполягає на перегляді газового контракту з Росією 2009 року. Так заявив Микола Азаров під час зустрічі зі спецпредставником Держдепартаменту США з енергетичних питань. За словами керівника українського уряду, переговори з «Газпромом» тривають. Російським колегам також пропонують долучитися до модернізації газотранспортної системи України. Нині Кабмін проводить роботу, щоб в результаті Київ почувався незалежним від постачання енергоносіїв. Понад 500 центрів первинної медичної допомоги відкриють у різних регіонах до кінця року. Це плани Міністерства охорони здоров'я. При цьому відстань від осель до амбулаторій і фельдшерських пунктів має становити від 7 до 2 кілометрів. А от повністю змінити систему первинної допомоги зможуть лише за кілька років. На облаштування нових закладів лише цього року потрібно майже 2 мільярди гривень.
Закарпаття досі випробовує негода. На зміну дощу тут прийшов сильний сніг. Підтоплені поля вночі вкрила крига, досі у воді ще десятки гектарів землі. Мокрий сніг і дощ, за прогнозами синоптиків, очікується на всій території України в найближчий тиждень. А на вихідні циклон з Балкан принесе сніг із дощем та невелике зниження температури. Найбільш відчутно похолодає на заході та півдні країни. Далі дивіться, яку погоду очікувати завтра в нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, 6 лютого очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів, вранці місцями туман. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі від мінус 1 до плюс 1, в день 5-7 тепла. На півночі республіки вночі 0-2, в день 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!